Мехедівка. В Україні є два села, що носять таку назву. Одне з них знаходиться в Черкаській області, засноване в 17 столітті і назване так від прізвища засновника цього села – козака Тимка Мехеди. На 2022 рік в цьому селі проживало близько 400 чоловік. Інше ж село Мехедівка не таке вже й велике, однак назву свою теж отримало від того ж таки козака Мехеди. Хоча тут не все так просто. Козак Тимко Мехеда, як справжній козарлюга, дуже ж був ласим до протилежної статі і мав багатьох дітей. От саме тому 1649 року купив своєму старшому синові землю на Полтавщині. Так і з'явилася ще одна Мехедівка на Лохвитчині. Наразі ж проживає тут близько 100 осіб, а розташоване село за 20 кілометрів від міста Лохвиця. От так що ж такого цікавого в Мехедівці, що на Лохвитчині? Живуть тут прості і роботящі люди. І здавалося б, ну що б могло статися в цьому селі за президентства Януковича? Україна, розпродуючи армію та переходячи до керівництва Москви, тихенько втрачала свою незалежність. І тут раптом така подія. Релігійна громада Мехедівки твердо вирішила перейти до Київського патріархату. Пригадуючи події більш ніж десятилітньої давності, тодішній церковний староста говорить. В якому? В 11-му, мабуть, році ми перейшли. Зробили, так сказати, забастовку. Не схотіли ми москалів, а схотіли ми бути у Київському патріархаті. А що ж вас так спонукало? Що вас так спонукало, да? Чого так? Ну, це вже давненька історія. Так, люди, взагалі, громада організувалась і захотіла оцього тут. Я оце не розумію, чого що Лохвиця ще й досі не. Нічого, вже рік війни з москалями, а вони сидять мовчки. Ніхто нічого не двигається. Ждуть москалів, може. Все може бути, ніхто про це не запитував. Ніхто, ото таке. З Рухвиці там пересилали, і Яхницький батюшка, як його, то що, москаль. Приїжджали тут, хотіли закрити за тайне, а люди таке. І сапетильки водилися. Отак от? Так, грубенько було тут, що тут, розумієте? Сходилася вся Мехедівка, вся громада. І от стоювали, ключі забрали в тих москалів, закрили, не впустили. Ото таке. Молодці, молодці. Так, тут було, і міліція приїжджала, ото таке. Ну, приїжджали зараз... тут, хотіли, в общем, Михайло Михайлович із Винголовою був тоді в колгоспі. А вони були регіонали сильні. Так він приїжджав, тут теж хотіли вони так. Розказували, як треба, правильно, так? Ну, ми відстояли. А тут кругом є на що подивитися. Взагалі, по селах поїздити і віднайти. Іконостас розписаний вручну весь. І ще один свідок подій того часу розповів нам про злочин, який зробила тодішня комуністична верхівка Лохвицького району. Як виявилося, на місці, де знаходиться в Мехедівці нинішня будівля церкви, стояла дерев'яна церква, зображення якої так і не збереглося. Як стверджує свідок, в кінці 80-х років минулого століття за допомогою потужної техніки цю церкву швидко розібрали, а на її місці звели будинок побуту. Це тут люди поховані? Це тут люди поховані з часу. Ну тут як почали рити оту воду, тіски почали людські. Ну могили. Ну ви місцевий житель, да? Так? Тобто да. Ви давно це дуже добре знаєте, так? Так, я це все знаю. Тоді вже як почався оце, ось перестройка вже кончаться, що розпадає Союз. Ага. У нас тут був такий залтак головою,
Приїжджав він лічно до мене. А ви ким працював? Шухмаром. Приїжджає, знаєш що, давай церкву будемо строїти. А в Лохоці в районі було всього дві церкви. Це в Лохоці і у Пісках. Благочинний був у Гадячі. Я почав їздити, поїхав до нього до того ж благочинного. Він розказав, які документи, як треба, щоб чоловік віддав, скільки того підписів до забуті, куди віддати, що. Ну, коротше, це, я почав цим займатися. Це ще моя мама покійна ходила, я не ходив, тому мені не було легше. Людей підписи. І так оце десь в 90, я не знаю, не буду вам брехати, десь в 92-му відкрилась оце Руська церква. Ну вона називається Українська православна церква, це тільки того, що додають Московського патріархату. Так, це була вона, так. Да. А тоді то у нас почались, ну воно, батюшки, я їх усіх, я їх знаю. Їх чоловік 8 було. Ну, це... Бо це отут чоловік 8 було, батюшок? Да, ну, він півгоду, год побув, два побув. Село маленьке, пішов. Мабуть, да, приход невеликий. Та приход був здоровий. Здоровий був? Та ви що, це тут церква була, це Луцерки, Бербениці, ось Богодарівка. І все сюди, так? Да? Все сюди ж було. А що ж так тоді, що півгода і все? Ну, а чого ж так? Ну, то напився той. Я поняв. Був такий, що це у нас, оце ось ворота тут. То я там тебе бачив. Був такий сам, батько. Нап'ється з ножем. З ножем? Батюшка? Батюшка. З я ножем. Його з роду ножа не носив. О, у тому, чуєте? Ну як оце? Ну так, да, яка довіра до такого батюшки тоді, буде? Да, він поїхав. Ми ж до Михайла до цього, до Товстяка. Давайте ж батюшка. Це Михайло Товстяк, той, що в Лофиці зараз, так? Да, так, той, що Руської церкви. Ще не було. Він прислав зяхників. Ну той приїхав той так. Раз, два, три, чотири. Приїхав раз, він тоді так. Я буду закривати церкву. Закривати? Да, він каже. Закрив церкву. Люди піднялись до мене оп'ять. Поїхав я, в нас є адвокат, Панченко Олександр Іванович. Лофицький, да? Лофицький, поїхав я до нього. Так, буде писати письмо в українську церкву. Оце вона одна церква в Україні, що вона із руської перейшла на українську. Ой, тут було. А що було? Революція, що тут була. Революція? Як тут же батюшок тих якраз з'їжджалося. Так це батюшки ті, що, мабуть, із руські, так? Руські, так. От ви знаєте, от мене, знаєте, що цікаве, що ми всі розуміємо, що вони пишуть Українська православна церква, а ми їх називаємо руськими. Ну так воно ж таке є, ну як? Ну які вони православні? Ми які? Руські вони. Вона одна на Україні церква, що при Януковичу перейшла. Із російської прийшла вона на українську. Чого ж так вся Мехедівка була проти того, щоб залишатися у тій церкві? Це нам ближче. Це ближче? До душі, до душі. Так же ж сталося, що ми вже і перейшли. Ми думаємо, що ми ж в Україні, то повинна вже і українська церква бути. Ну, українських у Росії ж нема там на Московії. Дивлюся, мабуть, ще ніхто й не допомагає церкві, так? Да? Ні, та ніхто. Ні. Що можемо своїми силами? Це ото, що своїми, хоч усередині під той. Ну, ще, вибачте, не позагрібали, але досі ми трішечки. Ну, то й позагрібаємо. Все ми зробимо. Як воно кожна дома грибається. Ну, так потепліється. Ми грібаємо. Ні, нам трохи допомагали. Ну, трошки, так, да, давали. А хто, хто? Природні ресурси допомагали. І Борисенко нам помогав. Привітні жителі села Мехедівка показали нам дворище та будинок, в якому, за їхніми свідченнями, і жив старший син багатого козака Тимка Мехеди. Цікаво те, що будівля, незважаючи на свій поважний вік, збереглася в доволі таки гарному стані. А поряд із будинком, мовчазним свідком подій столітньої давності, ще росте і скоро зазеленіє панський горіх.
Від'їжджаючи із села Мехедівки, дорогою, яка давно вже забула, що таке асфальт, я так і не знайшов відповіді на просте запитання – чому? Чому це маленьке село Мехедівка знайшло в собі сили, щоб відвернутися від ворожої проросійської церкви? А ми з вами навіть на другий рік війни з Московією ходимо молитися до московських попів.